крок до розвитку. Нове поле дорощування посадкового матеріалу з'явилось у Ізяславському лісовому господарстві. Тепер сумарна площа таких полів в області становить 7500 квадратних метрів. Там можна дати життя більш ніж 2 мільйонам сіянців. За останні 4 роки ми виростили близько 4 мільйонів високопродуктивних сіянців. З них понад 1,5 мільйони вже цьогоріч. А зараз будемо виростити ще більше. На сьогоднішній день ми вже змонтували ще одне поле дорощування в місті Ізяслав. Запуск ще одного поля дорощування дасть нам можливість збільшити площу до 7,5 тисяч метрів квадратних. Наразі на існуючих полях дорощування підростає понад 1,5 мільйона сіянців головних лісоутворюючих порід, які лісівники заклали цієї весни. Уже наступного року посадкового матеріалу буде ще більше. Зростатимуть паростки і на ново збудованому полі. А в перспективі лісівники Хмельниччини планують збільшити щорічні обсяги до 4 мільйонів на рік. Ви можете побачити це вже змонтоване і апробоване на цьому тижні друге поле дорощування. На даному полі застосовується обладнання фірми Урбінаті, яке дає можливість інтелектуально, воно само визначає період поливу, необхідну кількість води, яка подається для поливу. І вже наступному році, навесні, буде вирощуватися понад 600 тисяч от таких високоякісних сіянців. Тож наступних років на підприємстві планують створити ще 3 поля дорощування, адже на італійській лінії точного висіву насіння можуть створювати до 100 тисяч посадкових місць за зміну. А проектна потужність дозволяє отримувати до понад 4 мільйонів сіянців на рік. Цієї кількості вистачає, аби забезпечити посадковим матеріалом всю Хмельниччину та сусідні області.